Добрий вечір. Підсумок подій дня у фактах. Я дякую, що ви з нами. Українці сидитимуть вдома до 11 травня. Так вирішив уряд. Далі, якщо епідемія коронавірусу піде на спад, то карантинні заходи потроху будуть пом'якшувати. Нині ж пік епідемії прогнозують на початок травня. За останню добу у нас 467 нових інфікованих на COVID-19 і 13 померлих. Ольга Чайко розповість, як уряд контролюватиме ціни на товари першої необхідності, що буде з субсидіями та за яких умов країна виходитиме з карантину. Карантин без жодних послаблень до 11 травня включно. Сьогодні урядовці продовжили обмеження для громадян і підприємств, поки Україна не пройде піку захворювання. Його очікують 3-8 травня. За словами прем'єра, карантин таки допоміг, і у нас ситуація одна з кращих у Європі. Та обмеження знімуть, коли упродовж 10 днів нових випадків виявлятимуть не більше 5%, а лікарні будуть заповнені хворими на ковід менше, ніж наполовину. Виходити з карантину будуть у кілька етапів. Піку ми очікуємо в період між 3 і 8 травня. У нас є дуже чіткий план виходу з цього карантину. План складається з 5 етапів. Є стартова точка реалізації цього плану. Ми її умовно можемо назвати день К, тобто день кінця карантину. Цей день мав би настати 11 травня. Спочатку відкриють парки та сквери, магазини та частину об'єктів побутових послуг. Це допоможе запустити економіку. Уряд обіцяє підтримувати виробників м'ясомолочної продукції, а ще держава кредитуватиме купівлю вітчизняної сільгосптехніки. Малим підприємствам прем'єр обіцяє нульові кредити, а Мінсоц розробив програму підтримки найдрібніших підприємств та ФОПів, які мають дітей до 10 років. Йдеться про 300 тисяч сімей. Такі підприємства та самозайняті особи, вони в переважній більшості працюють в сфері послуг, вони вимушено призупинили свою діяльність і вони фактично позбавлені можливості отримувати дохід, і вони сьогодні не можуть скористатися програмами підтримки безробітних. А ще не позбавлятимуть субсидій тих, хто не заплатив за комуналку упродовж 3 місяців. Ці рішення ухвалять упродовж 3 днів, як тільки запрацює фонд боротьби з коронавірусом. Також прем'єр Денис Шмигаль запевнив медикам, які борються із коронавірусом, таки заплатять більше. Сьогодні ж держава обмежила ціни на 48 найменувань харчів та препаратів. Йдеться про так звані соціальні товари, а це, зокрема, гречка, борошно, молоко, цукор, яйця, хліб, макарони, курятина, масло та мінеральна вода. Також на препарати, які використовують для боротьби із коронавірусом, а ще на засоби гігієни. Приміром, медичні маски, антисептики та рукавички, до яких українцям доведеться призвичаїтись на найближчі 2 роки. Ольга Чайко, Олег Корнієнко, «Факти ICTV». Всього з початку епідемії в Україні підтверджено 6592 випадки захворювання, кожен п'ятий з них – медик. 424 пацієнти одужали, 174 людини померли. На амбулаторному лікуванні майже 4,5 тисячі, з них 334 – діти. До апарату штучної вентиляції легенів підключені 92 людини. Найбільше хворих у Чернівецькій області – 1053, у Києві – майже 1000 випадків, на Івано-Франківщині – 589 хворих. Найменше зафіксованих діагнозів на Чернігівщині, там нині 13 інфікованих. 4 нові випадки є у Збройних силах України, загалом у лавах ЗСУ – 43 пацієнтів, 4 одужали, 2 померли. Відповідаючи на питання фактів, міністр охорони здоров'я України Максим Степанов запевнив, що всі лікарі, які працюють із хворими на коронавірус, отримують надбавки. Особливо це стосується бригад швидкої допомоги. Але на практиці виявляється, що обіцяні надбавки у 300% до лікарів не доходять. Ці гроші перекинули на місцеві бюджети, а там кажуть, що грошей немає. Крім цього, механізм нарахування доплат чітко не визначений. Хтось платить лише за години, проведені з хворим на коронавірус, хтось за окремі зміни. Тож фахівці отримали копійки. За важку роботу з пацієнтами, хворими на коронавірус, урядовці обіцяли медикам доплати 300% від окладу. Але все виявилось не так просто. Лікарі у Черкасах досі нічого не отримали. Ставка пані Лариси, яка працює на швидкій допомозі, 3800 гривень. Тому обіцяному неабияк зраділа. Мы самые первые входим в очаг, и мы думали, что государство, в общем, то, что обещает, оно сделает. Но пока этого нет, но мы еще продолжаем надеяться, потому что эпидемия не закончена. Керівник обласної швидкої показує наказ міністерства. Виходить, що оплата погодинна. Порахували і вийшло, медик отримує за годину 1,5 виклики до інфікованого на ковід приблизно 160 гривень. Міноохорони здоров'я спирається на наказ Мінсоцполітики. Це так називаємо спідовський наказ, який був у нас прийнятий, він один в один. По роботі на ВІЧ-пацієнтах ми також отримуємо за одну годину
як за 3 оплата. За решту часу жодних доплат. Працівники швидкої у розпачі. В одному з осередків спалаху ковіду у країні Івано-Франківську теж сподівались на збільшену медичну субвенцію з Києва. Але з МОЗу надіслали листа «Шукайте гроші на доплати у місцевих бюджетах». Та економіка краю зупинилася. За 2 місяці місто недоотримало майже 60 мільйонів гривень. Міський голова та його заступники вирішили місячну зарплатню віддати у так званий медичний фонд. Додатково задля економії кожен працівник міськради піде у 2-тижневу відпустку за власний рахунок. Це дозволить зекономити 7,5 мільйонів гривень. І їх планують віддати на квітневі доплати медикам. Ми прийняли рішення доплатити 6,5 мільйонів гривень за березень місяць, тому що немає до сих пір роз'яснення, чи будуть виплачені з державного бюджету ті кошти, які очікують, чи буде перерахована державна субвенція додатково. Станом на сьогодні такої додаткової субвенції немає. У Калуші 7 із 30 працівників інфекційного відділення вже самі інфіковані. Молодшого персоналу там бракує катастрофічно. Працює третина від потреби. І лікарі, і медпрацівники виснажені та кажуть, що від безвиході можуть припинити прийом і терапію хворих. Що може зробити людина з зарплатою хоча б 4 тисячі в місяць? Звільняються, пишуть заяви, істерять, кричать, плачуть, ну, тому що у нас така ситуація якась нестабільна і неоднозначна. Всі обіцяють, але, в принципі, по великому рахунку нічого, ніхто нам не доплачує. Київ виділив на доплати лікарям з міського бюджету 10 мільйонів 800 тисяч гривень, тож і суми вийшли вражаючі. Медсестрам додатково по 13 тисяч, лікарям по 17. Кабміні кажуть, у регіони на це вже спрямували майже 1 мільярд гривень. За березень 300% нарахують від дійсного окладу. У квітні має бути більше, оскільки депутати ухвалили зміни до бюджету. З 1 квітня, яким чином ці до 300%, там вже йде не оклад, а саме до 300% заробітної плати. Там вже йде через НСЗУ, допрацьовується цей пакет, і він на позачергове засідання уряду планується винести. Тоді й врегулюють, кому і як доплачувати. Олена Астахова, Ірина Цимбал, Ірина Тимчишина, Ольга Чайко. Факти ICTV. На Буковині не лише найбільше заражених коронавірусом, а рекордно багато хворих медиків. 167, двоє з них вже померло. В Чернівцях нині також рятують 5-річну дівчинку з COVID-19. Вона підключена до апарату ШВЛ. Наразі дівчинка в реанімації дитячої обласної лікарні. У Києві за добу виявили ще 13 хворих монахів. Усі з Московського патріархату. Один з Києво-Печерської лаври і 12 із Покровського монастиря. Він відсьогодні теж зачинений на карантин. На карантині Почаївська Свято-Успенська лавра. На Великдень тут провели богослужіння з великою кількістю вірян. Люди були без масок. Жоден монах, а їх тут майже 200, ще не пройшов ПЛР-тестування. Саме місто Почаїв від учора зачинене на в'їзд і виїзд. Антирекордні захворюваності у Дніпрі. За добу лабораторно підтвердило одразу 20 нових хворих на коронавірус. Майже всі – люди, що відвідали релігійну школу Першотравненську. Аби уникнути подальших спалахів масових заражень, більшість обласних рад рекомендують міській владі закрити для відвідування кладовища у ці вихідні. Вже таке рішення ухвалили у Києві та області, Львові, Ужгороді, Черкасах, Одесі, Дніпрі. Нині на цвинтарях дозволені лише поховання. Поминальний день перенесли на 6 червня. Ще 11 інфікованих коронавірусом виявили у гуртожитку у Вишневому поблизу Києва. З них 6 – діти. Тож, загалом там зафіксували 48 випадків хвороби. Двоє людей напередодні Великодня померли. Зараз у гуртожитку перебуває понад 200 осіб. Будинок оточила поліція, нікого не впускають і не випускають. Ускладнюють ситуацію судові суперечки за право власності на будинок. Через що, за словами мешканців, незаконний власник відключив світло та гарячу воду для 13 кімнат. Тож, дотримуватися карантину чи хоча б елементарних санітарних умов там важко. Місцева влада обіцяє матеріальну допомогу, тим часом харчами людей взялися забезпечувати волонтери, адже мешканці закупитися просто не встигли. В межах безпеки вишнівчан просто не виходили вже, ні на Великдень не виходили. Тоді вже, коли ми знали інформацію, що в нас ці випадки, але воно ще не було розголошено, і дирекція замовчувала це все, ми вже самі в межах можливості дуже рідко виходили по якісь продукти.
Понад 2,5 мільйона людей у світі заразилися коронавірусом. Померли 181 тисяча, одужали понад 712 тисяч. Лідером за кількістю недужих залишаються Сполучені Штати та майже 40 тисяч нових заражених. Найгірша ситуація у штаті Нью-Йорк, адже там інфікованих 250 тисяч, це більше, ніж у всій Італії чи Іспанії. А у Нью-Йорку майже 15 тисяч померлих. В Італії за добу одужала рекордна кількість пацієнтів – майже 3 тисячі. Ще лікують понад 107 тисяч. В Іспанії четвертий день поспіль кількість загиблих менше 500. Нових випадків зараження також щодня менше. Уряд країни планує поступово послаблювати карантин. Різкий сплеск захворюваності в Росії – понад 5 тисяч нових випадків за добу. Всього в країні хворих майже 58 тисяч. Тим часом Німеччина потроху послаблює карантинні заходи та починає тестувати на людях вакцину від коронавірусу. Ну що ж, пандемія повністю змінила життя людей на планеті. Карантин, що впроваджений заради безпеки, лишив без роботи мільйони людей в різних куточках світу. В Україні тисячі стали на облік у центри зайнятості. На одну пропозицію роботи нині мінімум 7 охочих. Тож, які професії зараз мають дохід і як зміниться сфера бізнесу після ізоляції – дивіться далі. За понад місяць карантину українців, які шукають роботу, побільшало майже на 60% порівняно з аналогічним періодом минулого року. А от кількість вакансій скоротилася удвічі. Роботу шукають як початківці, так і досвідчені топ-менеджери. Карантин буквально перевернув всі уявлення про зайнятість. Надія працювала косметологом, нині без роботи. Вакансії моніторить постійно і визнає, доведеться шукати будь-що не для душі, а для виживання. Хочу щось в себе новим спробувати. Ну, допустим, продавцом в магазині, хоча б на час карантину. Тому що у мене двоє дітей, мені їх потрібно кормити. Без роботи зараз в наше час, ну, ніяк. А ось Віталій вже перепрофілювався. З промислового альпініста чоловік став кур'єром. Дружина роботу втратила, тож у родині годувальник один. Працює іноді по 12 годин 6 днів на тиждень. Заробіток залежить від кількості замовлень. У середньому має 10 тисяч гривень. Більше замовлень, оскільки більшість людей все-таки залишається вдома. Але динаміка така, досить нестабільна. Треба дуже добре працювати. Так, аби так, від зарплати до зарплати. Кур'єри, прибиральники, продавці, касири, оператори АЗС та водії – лідери серед затребуваних вакансій в інтернеті. Таких співробітників шукають удвічі частіше, ніж до карантину. А ось підвищення зарплат навіть для популярних професій скромніше. Зарплати із того, що ми бачимо зараз, відчутно зросли тільки для водіїв. Середня, ну, медіана зарплата складає десь 18 500 гривень. По іншим професіям ми не бачимо прям такого сильного коливання зарплат. У базі центру зайнятості нині 52 тисячі вакансій, тобто на одне місце 7 претендентів. З початком весняно-польових робіт тут найбільш чекають на працівників сільського господарства. Їм пропонують від 11 до 15 тисяч гривень. У топі і медики. У нас 4 тисячі вакансій на медичних працівників. Шукають медичних сестер і лікарів. Ну, заробітна плата по медичним сестрах близько 6 тисяч гривень. В лікарів бачимо вакансії близько 8 тисяч гривень. А ось затишчя нині у будівельного бізнесу, сфері послуг, розваг та туризму. Вони, за прогнозами експертів, із вимушеного відпочинку виходитимуть найтяжче. До того, ще мало компаній через скруту можуть піти у тінь. Тож знову побільшає зарплат у конвертах. Роботодавці будуть домовлятися з своїми співробітниками, як я кажу, навпростець, будуть економити на оподаткуванні. Звісно, працівники будуть залишатися без соціальних гарантій, але змушені будуть погоджуватися. Та робити висновки щодо ринку праці зарано, кажуть експерти, багато що залежить від тривалості карантину. Якщо ж карантин буде продовжуватися досить довго, це поглибить кризу і, можливо, ситуація, коли в нас буде досить складний економічний стан, зниження заробітної платні, закриття великих підприємств і, можливо, деяка переструктуризація ринку праці. І якщо кордони будуть відкриті, можливо, посилення трудової міграції. Єдине, у чому вже впевнені експерти, бізнес вже шукає нові можливості роботи онлайн. Відповідно, може вирости попит на професіоналів цифрової сфери та IT. Дистанційної роботи стане більше. Наталія Жуковська, Катерина Рудешко та Олександр Пономарьов. Факти ICTV. У столиці біля банків та поштових відділень вже декілька днів збираються величезні черги. У натовпах здебільшого пенсіонери, яким Кабмін взагалі рекомендував самоізолюватися вдома і не виходити на вулицю. Вони отримують пенсії, платять за комуналку та кредити. Через те, що деякі відділення не працюють, а у приміщення запускають по двоє-троє клієнтів, люди в чергах стоять по кілька годин.
9 година ранку, біля пошти та банків вже натовпи клієнтів. Ось це відділення Курпошти відчинилося буквально 20 хвилин тому, і на вулиці я вже нарахувала зо 20 людей. Всі в масках, але, на жаль, безпечної дистанції дотримуються далеко не всі. Найгірша картина біля відділення Ощадбанку на Солом'янці. Люди стоять ледве на головах одне в одного. У чергах переважно пенсіонери, невразливіші до коронавірусу. Сюди прийшли заплатити за комуналку чи кредит. Пенсіонери самотні, кажуть, допомогти оплатити послуги онлайн немає кому. А ще на весь район працює лише декілька відділень банку, тому й такі натовпи. Дехто чергу тут займав ще з 8 ранку. Я плачу кредит, там закрыто, дойти туда нельзя, сказали, можно здесь. Вот к экономисту надо, а квартиру платить другая очередь. Вот 8 часов заняли, посмотрите сколько. И еще, наверное, часа два будем стоять. А біля поштових відділень хоче отримати пенсію. Альбіна привезла свою маму на таксі. На суттєвий ризик заразитися не зважає. Головне, що у відділенні платити надійніше. Она может перепутать, что-то не туда нажать, и будет вообще без пенсии. Поэтому лучше так, это надежнее. Сейчас уплатим коммунальные платежи, ничего, что делать, маска что-то дает. Втім, деякі пенсіонери жаліються, хотіли оформити послугу, аби пенсію приносив листонош. Для цього треба зателефонувати на гарячу лінію Укрпошти. Тетяна тиждень націдала на телефон. Спроби дозвонитися марні. Я ровно неделю пыталась дозвониться, чтобы заказать эту услугу. Телефон, ну, очевидно, я так понимаю, с утра приходят, ложат трубку, потому что я звонила специально каждые 10 минут. Все равно надо приходить, надо стоять в этой толпе. Черги візуально великі, бо тепер усі чекають на вулиці, заходять по одному, кажуть у Ощадбанку. До того ж, через карантин були вимушені закрити деякі відділення. Але у ключових філіях працює достатньо касирів. Людей просять зберігати дистанцію, але ті не слухають, тож закликають переходити в онлайн. Збільшилась на 30% кількість операцій в дистанційних каналах обслуговування. Практично усі послуги наші клієнти можуть отримувати онлайн. І ми постійно про це наголошуємо. Ретельні інструкції на сайтах усіх установ. Наприклад, Приватбанк запустив послугу для літніх людей. Комуналку вони можуть сплачувати, зателефонувавши на короткий номер 3700. Головне – мати рахунок у цьому банку. А ще у фінустановах нагадують, відповідно до рішення уряду, жодних штрафів за несвоєчасну оплату комірного під час карантину не буде. Наталя Кулик, Віктор Зеленков, «Факти», ICTV. Це всі новини на сьогодні. Залишайтеся разом з ICTV. Будьте здорові і до зустрічі.